Останній шанс для зміни місця голосування залишається менше години. Нові правила ЄС «Північний потік-2» зіткнеться з обмеженнями. Та інцидент у Черкасах. 75 дітей потрапили до лікарні через отруєння. Актуальні та важливі події дня оглядаємо на Інтері в ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! І насамперед повідомлення з фронту. Зранку російсько-окупаційні війська продовжили провокаційні обстріли українських позицій. Із мінометів 120-го калібру ворог атакував армійців поблизу Новоселівки, Другої та Авдіївки. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. Минулої доби окупанти вчинили 10 обстрілів, били з мінометів, гранатометів та протитанкових ракетних комплексів. Найбільше ворожих вогневих атак було зафіксовано неподалік Новотошківського, Авдіївки, Широке та Водяного. Поранено одного нашого військовика. У відповідь українські армійці знищили 4 бойовиків, 3 поранили. Російські бойовики обстріляли реактивними снарядами Орлівку, що за 10 кілометрів від прифронтової Авдіївки. Кілька днів тому мирне тилове селище стало мішенню для ворожих градів. Сьогодні там побувала Ірина Баглай. Донбас заливає дощем, і в окопах ось такі справжні річки, що мені, як цивільній людині, спочатку важко навіть уявити, як їх подолати. В таку погоду наші бійці особливо насторожі, тому що противник своїми розвідницькими та штурмовими групами під дощ намагається непомітно підійти до наших позицій. Слышимость очень плохая, и можно в упор подойти к нашей позиции. На передовій усе як за розкладом, перемир'я залишається тільки на папері. Після 18 години ворог почав відкриті провокації з використанням стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів, гранатометів, підствольних гранатометів. І якщо у міцних бліндажах ще почуваєшся у відносній безпеці, то на спостережних постах діє суворе правило – із-за укріплень не підніматися. Ну, тому що ви стоїте під вогнем противника. Якраз кулі пролітають, і от приземляється, от якраз на рівні ваших голов. Простріляні мішки, глибокі отвори від куль нагадують про черговий бій, який напередодні прийняли бійці полку «Азов». Під час таких перестрілок російські найманці-снайпери намагаються полювати на бійців. У них і оптика, і тепловізор, і прицел, і все у них є. Одиночний вистріл снайпера, потім працює пулемет. Либо, наоборот, під прикриттям пулемета висовуєшся дати відповідку, і працює одиночний снайпер. Щоб ми не могли зрозуміти, куди йде вистріл. Ще одна хитрість, якою не гребують окупанти. Обирають вогневі точки для артилерії поблизу житлових будинків. Вони займають такі позиції, в разі роботи по яких можливі перельоти. Тобто, тому стараємося бути більш-менш обережними. А от селі позаду армійців мешканці відчували себе мішенями бойовиків. Пряме влучання, якби, і хати немає. Повезло мешканцю, він залишився живий. Пощастило уціліти і мешканцям села Орлівка. За 10 кілометрів від передової вони встигли забути, як гучно вибухають ворожі снаряди. Та кілька днів тому їхні городи, як і в 2014 році, бойовики зорали ракетами град. Пройшов дощик, було сиро на городі, тому ніхто не вийшов. Раз, два, три, чотири, ну штук сім, там ще у полях ще лежились. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, Віталій Юденко. Новини із Донецької області. Телеканал «Інтер». У Дніпровській обласній клінічній лікарні сьогодні помер 20-річний Микола Волков. Хлопець служив на передовій, був парамедиком-добровольцем батальйону «Госпітальєри». 11 квітня боєць дістав кульове поранення в голову. І всі ці дні медики лікарні Мечникова намагалися врятувати його життя, але їм це не вдалося. Микола пройшов медичний вишкіл і з літа минулого року рятував українських військовиків 8-го батальйону «Арата». Поховають героя 17 квітня на Батьківщині у Маріуполі. Есмінець військово-морських сил США «Рос» напередодні війшов у Чорне море. Корабель, оснащений бойовою інформаційно-керувальною системою «Іджіс», пусковими установками з крилатими ракетами «Томагавк», зенітними та протичовновими ракетами, а також кулеметно-гарматним озброєнням. Через Босфор есмінець супроводили 2 судна берегової охорони Туреччини, партнерки США по НАТО. Нагадаю, наприкінці березня до Одеського морського торговельного порту прибув інший корабель НАТО – французький тральник М-653 «Капрікорн».
Військові гелікоптери Великої Британії повернулися на службу в Естонію. На авіабазу Емарі прибули 4 британські гвинтокрили багатоцільового призначення Wildcat. Вони надаватимуть підтримку бойовій групі союзників, які несуть службу в місті Тапа, а також підтримуватимуть тісну співпрацю з естонськими силами оборони і візьмуть участь у навчаннях «Весняний шторм». На території Естонії британський авіазагін перебуватиме до кінця травня. До того ж, у другій половині квітня до них приєднаються ще й 5 наступальних вертольотів «Апач». Присутність кубинських і російських військовиків у Венесуелі – це інтервенція. Так заявив лідер опозиції цієї латиноамериканської країни Хуан Гуайдо в інтерв'ю виданню «Кларин». За словами Гуайдо, російські та кубинські підрозділи перебувають у Венесуелі на прохання Ніколаса Мадуро, тобто незаконно, адже лише парламент уповноважений надавати дозвіл на присутність іноземних вояків. Окрім залучення військової допомоги з-за кордону, Мадуро планує розширити лави венесуельських силовиків. Напередодні він анонсував, що збільшить чисельність національної міліції до 1 мільйона осіб. Нагадаю, від початку року у Венесуелі триває гостра політична криза. У січні спікер парламенту Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента замість Ніколаса Мадуро. Гуайдо підтримала абсолютна більшість венесуельців, а також окремі країни ЄС, Латинської Америки та США. Чоловік, який напав на авто посла України у Великій Британії Наталії Галібаренко, виявився психічно хворим. Його відрядили на примусове лікування. Про це повідомили у поліції Лондона. Перевірка психічного стану за законом триватиме 28 днів. До висновку лікарів зловмисникові не можуть висунути обвинувачення. Нагадаю, в суботу у Лондоні службову машину посла України навмисно протаранив інший автомобіль. Коли на місці прибули правоохоронці, нападник скерував авто і на них. Поліцейські мусили відкрити вогонь і застосувати електрошокери. У результаті інциденту ніхто не постраждав. За словами очевидців, протягом кількох годин перед нападом чоловік гучно слухав у машині українську музику. Особу нападника у поліції поки не розголошують. Рада Євросоюзу затвердила нові правила ринку газу. За зміни до газової директиви 2009 року під час засідання у Люксембурзі проголосували 27 із 28 країн-членів ЄС. Серед головних вимог – розділення компаній-постачальників газу і підприємств, що транспортують його, доступ до труби для інших операторів, прозоре регулювання тарифів за прокачування. Це, зокрема, означає, що компанія-оператор «Північного потоку-2» повинна бути незалежною від «Газпрому», а половина пропускної потужності газогону має бути зарезервована для альтернативних постачальників. Газова директива набуде чинності за 20 днів після публікації в офіційному журналі ЄС. У Євросоюзі хочуть, аби поправки до директиви набули чинності ще до запуску «Північного потоку-2», який, як очікують, станеться до кінця цього року. Скасування націоналізації «Приватбанку» ударить по курсу гривні та співпраці з МВФ. Про це сьогодні на зустрічі з представниками бізнесу заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, це рішення може мати певні ризики для макроекономічної стабільності валютного курсу і здатне призвести до нової кризи. Глава держави також прокоментував інформацію, що колишній власник «Приватбанку» Ігор Коломойський вимагає повернути йому 2 мільярди доларів. Різкі рухи щодо банку створюють певні загрози коштам його численних клієнтів. Рішення на користь колишнього власника стане потужним ударом по співпраці з Міжнародним валютним фондом. Спроба націоналізації Приватбанку, якому ми, нагадаю, врятували коштів більше 22 мільйонів вкладників, задній ход викличе глибоку кризу в стосунках з МВФ. Нагадаю, у грудні 2016 року Приватбанк перейшов у державну власність. І на його докапіталізацію держава витратила загалом 155 мільярдів гривень. У лютому 2017 року найбільші акціонери Привату Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов почали в суді процес оскарження рішення суду про націоналізацію банку. Водночас Коломойський в інтерв'ю ЗМІ заявив, що не має наміру повертати собі Приватбанк, але хоче повернути капітал у сумі 2 мільярди доларів.
Володимир Зеленський, який продовжує бігати від Порошенка та всіляко уникає дебатів, записав чергове відеозвернення. У ньому у традиційній образливій манері віртуальний кандидат у президенти вимагає від чинного глави держави, щоб той звільнив полонених українських моряків. Нагадаю, 4 квітня Володимир Зеленський викликав Петра Порошенка на дебати на НСК «Олімпійський». Президент відповів згодою і напередодні прийшов на стадіон. Натомість ініціатор зустрічі не з'явився. Відтак дебати перетворилися на годинну прес-конференцію, протягом якої Петро Порошенко відповідав на запитання журналістів. Сьогодні спливає термін подання заяв для зміни місця голосування. Українці, які хочуть це зробити, мають змогу зареєструватися до кінця робочого дня. Для цього потрібно звернутися до відділів ведення Державного реєстру виборців. За інформацією, вміщеною на сайті реєстру, на тепер місце голосування змінили вже 253 тисячі виборців. Ну, а другий тур президентських перегонів відбудеться в неділю, 21 квітня. Ну і наразі 10 хвилин залишилося до кінця офіційного робочого дня. Хіба дізнавайтеся, чи працює ДВР довше цього часу через великий наплив бажаючих. І до інших тем. 75 дітей шпиталізували у Черкасах через отруєння в одній з місцевих шкіл. Учні скаржилися на різкий головний біль і першіння в горлі. За попередньою інформацією, такі симптоми міг спричинити перцевий газ, який розприскали під час уроку у шкільному коридорі. Деталі у матеріалі моїх колег. Хай подивиться одна бригада, яка приїхала перша. Ви забираєте зараз дітей і їжджаєте. Да. Ось так терміново проводили евакуацію школярів першої міської гімназії. 18 машин швидкої приїхали за лічені хвилини. Щойно учні почали скаржитись на першіння у горлі та запаморочення, керівники закладу набрали 103. Воно почалося. Горло почало першити, як тільки відкрили двері, щоб подивитися, що відбувалося. А потім я йшла до шкафчика, перекрила рот рукою, а потім думала, що все вже нормально, і вже ходила в бійні. Запишіть. Загалом у лікарню забрали 68 дітей. Тих, кому допомога медиків не знадобилась, викладачі відпустили додому. Максим розповідає, усе почалось на уроці після великої перерви. Діти сиділи в класах та почули якийсь запах, ну і щось почали кашляти. Ну і закінчився урок і пролунав директор у нас там є радіо і каже, що ніхто не виходить. Для батьків ця новина стала справжнім шоком. У Оксани в гімназії навчаються троє дітей. Каже, щойно дізналась про надзвичайну подію, одразу прибігла за малечою. Звісно, для батьків будь-яка новина, яка несе загрозу здоров'ю і життю дітей, є шоком. Звісно, це був неприємний стрес, скажімо так. Масове отруєння учнів у Черкасах сталося не вперше. У травні минулого року подібне трапилось у 8-й школі. Тоді діти непритомніли прямо на лінійці. Майже 100 школярів опинились у лікарні. Причини і досі невідомі. Та сьогоднішній випадок заспокоюють медики. На минулорічний не схожий. Симптоматика у дітей геть інша. Симптоми простого газу слізогінного або перцового, так називаємого. Але це діти, їх треба, щоб психоглянув лікар в відповідній стаціонарі, тому було прийнято рішення всіх вести туди на обстеження, до обстеження. І, можливо, більше всього, що більшість з них, 90% або 95%, буде відпущені в першу годину. Версію про розпилення газу підтверджує і той факт, що у гардеробі гімназії знайшли 4 порожні балончики. Хто їх використав і навіщо, з'ясовує поліція. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. На продовження шкільної теми області гальмують закупівлю обладнання для першокласників. Виділені державою гроші ніяк не можуть розподілити. Через це учасні закупівлі всього необхідного для нової української школи опинилися під загрозою зриву у 5 областях. Мої колеги розбиралися в ситуації. За програмою новоукраїнської школи в селі Бондарів з вересня навчатимуться 2 перших класи. Зустрічати першачків вже готується учителька Галина Йосипівна. Каже, з обіцяного обладнання для класу поки що не отримала нічого. Ви знаєте, дидактичні матеріали ми маємо ще з тих років. Такі, що можуть нічого, хоч це нова школа, але ми застосуємо і тепер. І ті таблиці, що ми маємо з тих років. А от ноутбуки візьмемо з дому, нічого, також вдома маємо. І будемо ходити з того, що є, а пізніше. Добре, що тепер є вже підручники. Того року ж підручників не було також.
запізнились. У цьому приміщенні нині навчається 4-й клас, та вже з 1 вересня його планують переобладнати для першачків. Однак кардинально змінити класну кімнату не вдасться, каже педагог, якщо держава не дасть обіцяне. За свої кошти. Я не рахувала, там один контейнер 45 гривень, менший 28, 18. Тобто, так я розумію, ви не чекаєте, що поки дадуть? Не чекаю, не чекаю. Дадуть, добрі вони знадобляться також. Головне, шафи, щоб дали. В обласному департаменті освіти пояснюють, школи висловили свої потреби стосовно кількості парт, а ось про необхідність комп'ютерів і дидактичних матеріалів у них ніхто ще не запитував. Відбулися вже наради в департаменті освіти з керівниками управлінь. І поінформовано нас, що проводяться тендери, тендерні закупівлі для придбання матеріалів для нової української школи. І, власне, відділ освіти подав потребу на забезпеченість партами учнів, поки що учнів. Так. Загалом без необхідного обладнання, а це комп'ютери, парти та дидактичні матеріали, на Прикарпатті ризикують залишитися 800 перших класів. Кошти на їх придбання – більше 38 мільйонів гривень – обласна рада і досі не розподілила. У Міністерстві освіти пояснюють, гроші є – понад 2 мільярди. Але коли вони надійдуть, мають вирішити на рівні областей. Області треба поділити ці кошти відповідно наших правил між містами, ОТГ і районами. І ось отут є певна проблема, бо це може зробити тільки сесія обласної ради. І якщо сесія не збирається, вони не мають кворуму, тоді йде отаке блокування. На жаль, в деяких областях є так, що обласна державна адміністрація не завжди добре живе з обласною радою. І тому от виникають такі затримки. Бо без цього розподілу ти не можеш дати гроші на ті райони, які є засновниками, тобто засновникам ОТГ або містам, і вони не можуть організувати тендер. І у міністерстві, і у школах сподіваються, порозуміння на рівні областей таки досягнуть. І 1 вересня першокласники усіх шкіл розпочнуть новий навчальний рік у підготовлених класах. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер. Чоловіка, який кувалдою розтрощив 25 автомобілів, затримали на Дніпропетровщині. У вандала вилучили знаряддя злочину, яким він і гамселив машини. До поліції міста Тернівка звернулися більше 20 автовласників. Усі вони припарковували свої автівки у дворі однієї з багатоповерхівок. І одної ночі спрацювали сигналізації, і люди побачили, як невідомий трощить машини. По гарячих слідах поліції вдалося затримати хулігана. Ним виявився 27-річний місцевий житель. Тепер йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Утім, затриманого можуть визнати неосудним. Тут стояло 9 машин. Ни одной не пропустил. В кого лобовое, у кого заднее. Ну, у меня лично машина пострадала, тоже заднее стекло разбили. Данный гражданин никак не пояснил свое поведение. Такое ощущение, что он не совсем был в адеквате. Значит, планируется после закрепления, после проведения всех первоначальных первичных следственных действий, мы планируем отправить данного гражданина на судебно-психиатрическую экспертизу, дабы установить его вменяемость. На Рівненщині примусово ліквідовують релігійні громади УПЦ. Про це сьогодні заявили представники Рівненської єпархії Української православної церкви. Так, днями біля храму у селі Копитів священника та вірян Селоміць вивели за ворота церковного подвір'я, а в селі Розваж під час недільного богослужіння зрізали замки на церкві і захопили її штурмом. Таким чином уже змінено юрисдикцію понад 60 храмів. При цьому релігійним громадам про це не повідомили, а отже за законом вони існують, твердить УПЦ. Священнослужителі закликали чиновників дотримуватися закону та не втручатися у справи релігійні, а вірян зберігати спокій під час Великого посту. Це право власності, яке мають наші храми. Воно порушується сьогодні. Є виписки про те, що наші громади далі продовжують діяти. З нами ніхто не порозривав охоронні договори. Просто наших людей на сьогоднішній день, наші релігійні громади беруть і викидають на вулицю. І до інших новин. Четвертий день у в'язниці. Засновника Вікілікс відправили за грати до Белмаршу, чоловічої тюрми максимально суворого режиму. Що чекає на Джуліана Асанжа далі, розкаже наша лондонська кореспондентка Світлана Чернецька.
Наразі над засновником Вікілікс висить 3 кримінальні справи – у Великій Британії, Швеції та Сполучених Штатах. Британія визнала його винним у порушенні умов звільнення під заставу. Йому загрожує до 12 місяців за ґратами. Тривалість покарання найближчим часом визначить суд. А вже 2 травня відбудеться судове засідання з приводу екстрадиції Асанджа до США. Там його звинувачують у змові з метою злому секретного урядового комп'ютера. Йдеться про документи Пентагону з грифом «таємно», які оприлюднила організація «Вікілікс». Європейський Союз має зробити все, щоб захистити журналіста від політичного переслідування. Ми закликаємо уряди Німеччини та Іспанії надати політичний притулок Джуліану Асанджу. Європейська Рада і ЄС мають забезпечити його захист та завадити екстрадиції Асанджа до США. Що ж до кримінальної справи у Швеції, то це історія 2010 року. Одразу 2 жінки звинуватили Асанджа у зґвалтуванні. Та оскільки він перебував на території посольства Еквадору в Лондоні, справу довелося закрити через відсутність підозрюваного. Утім, тепер, коли Асанджа опинився в руках британської Феміди, шведські прокурори переглядають справу і цілком можуть знову її відкрити. І теж запросити екстрадиції Асанджа для правосуддя. Я впевнений, що Асанж має відповісти на всі запитання стосовно сексуальних звинувачень і не проти видачі його Швеції, а я не погоджуюся з його екстрадицією до США, адже вірю, що Вікілікс розповіла нам правду про те, що колись в Афганістані та Іраку. За законом, саме Велика Британія має вирішувати, куди відправляти Асанджа – до Швеції чи до США. Тим часом журналіст перебуватиме за ґратами цієї лондонської в'язниці. У Балмарші утримують особливо небезпечних злочинців, як то терористів та ватажків мафії. Її ще називають британським Гуантанамо. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Близько 1,5 сотні людей загинули від початку боїв між урядовими військами Лівії та армією генерала Хафтара. Майже 600 зазнали поранень, 13,5 тисяч жителів залишили свої домівки. Такі цифри наводить Усесвітня організація охорони здоров'я. Окрім локальних бойових дій, сторони почали обмінюватися авіаударами. Нагадаю, зараз у Лівії встановилося двовладдя. На заході країни, в столиці Тріполі, розташований уряд національної єдності, сформований за підтримки ООН. Натомість на сході, в місті Тобрук, засідає парламент. Влада у цій частині країни опирається на лівійську національну армію, очолювану генералом Хафтаром. 4 квітня його військо почало наступ на Тріполі. На міжнародні заклики припинити бойові дії генерал не реагує. Снігова буря вирує у США. У 2 аеропортах Чикаго через негоду скасували понад 100 авіарейсів. Напередодні в місті, за даними синоптиків, був найбільший сніжний день цього місяця із 1961 року. За добу в середньому випало близько 120 сантиметрів снігу. Стихія вдарила і по штатах Техас та Міссісіпі. Над ними цього вікенду пронісся потужний торнадо. Найбільше постраждало місто Франклін. Загинули 2 дитини, ще близько 10 людей зазнали травм. Вітер позривав лінії електропередач і зруйнував десятки будинків. Місто повністю знеструмлене. Не оминули погодні витівки протягом вихідних і Об'єднані Арабські Емірати. Тут вирував небувалий шторм, що приніс зливи з грозами, сильні вітри та подекуди навіть повені. Блискавка влучила у найвищу будівлю світу – хмарочос Бурдж-Халіфа у Дубаї. Споруда має 162 поверхи і сягає завмишки 828 метрів. І саме у верхівку будівлі природно поцілив атмосферний розряд. Відеороликом неймовірного видовища серед інших поділився у Твіттері наслідний принц Дубаї. А от у Швеції сніжно, там фінішували аматорські перегони на собачих упряжках. Майже тиждень 30 відчайдухів та 200 собак змагалися з суворою скандинавською природою та за мінусової температури. Вели колонну досвідчені гіди. Такий захід влаштовують щороку з 2012-го. За цей час заявки на участь у ньому подали понад 2000 людей з 92 країн світу. Керування собачою упряжкою – на диво тяжка фізична праця. Я гадала, що це легке і приємне відчуття, бо тебе тягнуть і все. Насправді доводиться виконувати багато роботи, постійно пильнувати за псами, зупинятися і годувати їх, а іноді й добре пробігтися вгору, як зараз.
Ну, а тепер айда до тропіків. Найвідчайдушніші стрибунули у воду, позмагалися на Філіппінах. Там відбувся черговий етап світового чемпіонату з кліфдайвінгу, тобто пірнання зі скель. Аби вразити вимогливе журі, спортсменам довелося показувати дивовижні трюки під час польоту з 27-метрової кручі. Не побоялися карколомного стрибка ані чоловіки, ані жінки. І наступний етап змагань відбудеться у трохи холодніших ірландських водах вже у травні. Ну і це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й на вас чекатимуть подробиці. Не пропустіть остаточні підсумки дня, а я прощаюся до завтра. На все добре.